Я отримував пенсію 4461 гривня, ну 4461 гривня. А в листопаді вже в мене пенсія збільшилась, я зараз отримую 7658. Сергію Борисовичу, розкажіть, яке у вас було звання, вислуга і в якій структурі ви працювали? Розкажіть детальніше про себе. Ну, пішов я на пенсію в званні старший прапорщик. Вислуги в мене було 20 років і 4 дні. Угу. Пішов я на пенсію у 2011 році. Розкажіть, будь ласка, яка у вас взагалі була пенсія? Пенсія в мене була... Першу пенсію в мене була, здається, 1067 гривень, а коли я пішов на пенсію. За 10 років на... А зараз, останнім часом? Перед тим, як... Ну, останнім часом, будемо так казати, коли я почав співпрацювати з вашою компанією «Глазом і партнери», да, вже тепер мене... Отдельно велике дякую Інні Чорноконь, вона зі мною всі справи вела. Значить, почали ми співпрацювати з нею із січня, 26 січня 21-го року. Значить, у жовтні цього року я отримував пенсію 4461 гривня, ну 4461 гривня. А в листопаді вже в мене пенсія збільшилась, я зараз отримую 7658. Пенсія моя збільшилася на 3197 гривень. Добре, і це процес судовий зайняв, скільки у вас виходить з кінця січня? Ага, 10 місяців, так? Так, да, термін, так, да, оце пройшли ці судові процеси, а це десь 10 місяців зайняло. Тобто, ну, я би, чесно скажу, не дуже якось так надіявся, але я бачу, що результат на лице. Угу. Дуже розкажіть, вам вдячний. Розкажіть, будь ласка, ось ви кажете самі, що мали сумніви, хвилювались, але бачите результат. Є багато ще людей, які теж отримують пенсії менше, ніж потрібно, і хвилюються, бояться звертатися до юристів. Що б ви їм порадили? Поділіться цими словами. Ну, що я можу порадити? Я можу сказати, що справа стоїть цього. Угу. Гроші, якби, невеликі. Ну, що я витратив? 2500 спочатку перерахував, потім ще 1000 і гонорар 2500. Оце все. Ну так, да, зараз трішки вже змінилися, звичайно, ціни. Але ви ось те, що ви заплатили, воно вам, в принципі, окупилося одразу. Як ви отримали нову пенсію, можна так да. сказати. Добре, да. Дякую вам. Ще хотіла уточнити, з якої ви області? Це забула на початку запитати. Я з Полтавської області, місто Лубни. Тобто ми працювали дистанційно весь цей час, це було зручно. Весь цей час, так. Да. Абсолютно дистанційно. Бо люди ще деякі хвилюються, що дистанційно треба працювати, що треба відсилати кудись документи, що немає поряд ось організації, компанії, з якою вони співпрацюють. Як ви особисто до цього ставились? Чи все було зручно? Все було дуже зручно. Дякую вам за це все. Добре, дякую вам велике за відгук. І розповідайте про нас своїм іншим друзям обов'язково. Нехай приходять, звертаються навіть з інших областей. Ми працюємо в трьох містах, але загалом по всій Україні. Я вас зрозумів. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення.